Ігор Михайлович, як же ж так? Зеконули їхати в Маріуполь. Вся цепочка бардаку через одну людину. Андрій Васильович офіційно бомж. Всім привіт, з вами єдине... І неповторне. Шоу, ютуб-шоу про український футбол та таке. Мене звати Сергій Болотніков. Костянтин Андріюк. Сьогодні поговоримо про одразу три теми. Буде дуже насичений випуск, тому додивіться до кінця. Це найскандальніший матч цього сезону в Маріуполі. Це дуже дівоцька ситуація в федерації. Хто винен з тим, що сталося з збірною U17? І про Андрія Павелка, президента ФФУ, який тримає десь там себе під матрацом, як з'ясувалося, 1 мільйон доларів. Друзі, я просто вже бачу, як рука ваша, от вона вже тягнеться, підписуватися, ставити лайки, руки вже шарудять по клавіатурі, коментувати і дзвіночок. Обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну програму. Перша тема «Динамо Маріуполь». «Динамо» нарешті приїхало в Маріуполь. Була ситуація, звісно, така, знаєш, луз-луз. Якби «Динамо» не їхало, всі б хапали з гаолу. Це але була б катастрофа. Суркіс вирішив все-таки поїхати, і все одно він виглядає дуже дивно, тому що Ігор Михайлович, як же ж так? А де гарантії безпеки? Чому ніхто ні за цей місяць жодного разу не сказав, не написав листи в СБУ? Що вже все, не страшно. Де Мадзіновський, де батьки дітей, які вчаться в академії, їм вже стало не страшно відпускати. Все, весна, можна їхати. Ну, словом, виглядало все це дуже, дуже дивно і дуже смішно. І показало всю абсурдність ситуації, яка була восени. Це безумие. Це політика. Але навіть попри те, що «Динамо» приїхало, не обійшлося без міні-скандальчику такого. Тому що за кілька днів до матчу з'ясувалося, що час матчу збираються переносити. З 14.00 на 17.00. А причиною цьому, як написав сайт «Футбол24», з'ясувалося, що є візит Порошенка до Маріуполя, і Порошенку захотілося подивитися футбол. І все під президента. Фанати «Динамо» спочатку вирішили, що це змова проти них. Тому що вони начебто при такій годині початку вони не встигали на останній потяг до Києва. Так. Вони вирішили, що це змова, зрада, все почалося одразу так. Але потім вирішили, домовились з «Укрзалізницею», щоб вона перенесла від часу відправлення потягу. Ну, тобто пішла така ланцюгова реакція бардака. Знаєш, мені здавалося, там можна ще продовжити. Можна було б, так як люди вже не встигали в понеділок на робочий день, можна було б вже в понеділок робити вихідний, щоб Гройсман вийшов, об'явив і так. Вся цепочка бардаку через одну людину. Реально. Ну, реально в Порошенка, ну, якийсь талант. От все, за що він береться, ну, перетворюється на якийсь бардак. На проблему. Тобто, та, на проблему. Людина відпочити нормально не може на Мальдівах. Да, людина на футбол спокійно сходити не може. Постійно якісь проблеми. Ніхто, мабуть, не знає підступність українського режиму краще, ніж ми, українці. Але присутність Порошенка, здавалось би, мала б гарантувати якийсь вилизаний ідеальний порядок на стадіон. Не вберегла від сутички. Всередині другого тайму сталася серйозна така сутичка з фанатів з однієї сторони і «Динамо», і Маріуполя, а з іншої сторони поліції. Вже за межами стадіону. Ну, і що було причиною? Там, дивись, по версії фанатів і місцевих ЗМІ, після другого голу «Динамо» київські фанати запалили піротехніку, і поліція почала їх пакувати. Ну, класична тема. Так, так. Чи одного, чи двох там запакували. І, значить, всі решта погнали відбивати свої. Так, і маріупольські підключилися. І маріупольські через весь стадіон пробігли, підключилися допомагати киянам відбивати своїх. Полетіли каміння. От ви бачите, причому поліція без щитів була, це, звісно, було боляче. Кажуть про 9 постраждалих поліцейських, кілька фанатів постраждало. Тобто виходить так, що всі боялися провокацій від російських сепарів, від якихось там агентів Кремля, а за фактом
проблеми створили ультрас і поліцейські. Привезли київські. Так, ультрас. Так, один одному. Ну, дійсно, я звинувачую в першу чергу в цьому, що сталося фанатів. Тому що, коли ви запалюєте піротехніку, ви вже створюєте маєте провокацію. Маєте розуміти ризики. Так, ви вже йдете на ризик, ви провокуєте поліцію на якусь реакцію. Фанати, що цікаво, Динамо особливо дуже часто на домашніх матчах домовляються, що вони не палять. Mm. Важко було домовитися, що і на цьому матчі ми теж не палимо. Але поліція теж молодці. Ну, слухай, ну важко було стриматись, знаючи, що зараз піде така реакція. Ну, розуміючи, яка атмосфера. Нас на кожному другому матчі палять, ну і не створюється це така реакція, щоб бігом давайте всіх запакуємо, хто палить. Та, можна було, в принципі, закрити очі, виписати штраф і все. Але видно, хтось хотів вислужитись, знаєш, перед начальством, перед високими чиновниками. Та. Полторак приїхав, Суркіс приїхав, Порошенко. Показати. Ну, можемо. Так розсердиться папа. Папа? А що папа? Де? Я полетів. Або, може, Побіоко, там, я не знаю, з переляку дав команду, там, а ну, там, за чи, щоб нічого не диміло, так, не так, горіло. Я ж людина президента. Розберіться, бо я ж його партії. Ми маємо показати, що в нас порядок. Десь воно, напевно, так виглядало і призвело до такої неприємної ситуації. Але давай поговоримо про футбол. Давай. Тому що було про що поговорити, гра була досить цікава, Динамо було так. Непросто, 3-2 виграли. Треба одразу помітити, що Динамо приїхало в Маріуполь без, фактично, майже всіх легіонерів провідних, без Кадера, без Гонсалеса, без Мораєса, так, Мораєш Вербич, застудився. Так, Мбокані, ну і Хачирідіша не було, так. Де продовжує у нас гравець збірної. Збірний в некондиціях. В лісі тренуватись сам. Добре, що не жити, та в лісі конче заспи. У всіх офіційно начебто пошкодження, вони приїхали після збірних, якісь там маленькі пошкодження, Мораєс застудився, але щось... Але є така версія, виглядає, що вони оці всі, вони просто сиконули їхати в Маріуполь. Так, і в результаті Динамо грало з 9 українцями в основі. Таке, я порахував, подивився всі матчі Динамо в цьому сезоні, вперше в цьому сезоні. Востаннє таке було ще при Реброві, в останньому матчі сезону проти Ворску. І от ти дивишся на цю команду, ми вже говорили, що дійсно, ну, якось хочеться вболівати. Вона викликає симпатії, ця команда. Хоча, якщо відверто, ну не всі приємно так добре вразили. Ну, трійка, Гармаш, Буяльський і Ротань в центрі поля, так, вони нічого фактично не показали в першому таймі. І тільки в другому, і тільки після замін в Динамо стало вдаватися. Там от особливо треба відмітити Шапаренка, який вийшов дійсно на заміну. Людина за 20 хвилин. Я досі не розумію, чому він не грає в основі. Щось Хицкевич його все-таки притримує поки що. Так. За 20 хвилин людина зробила гол плюс пас, перевернула абсолютно гру. Всю гру. І, звісно, треба подивитися цей гол. Шикарніший гол, абсолютно шедевр. Бомбезний. 19-річний пацан з льоту ловить, кладе без шансів. І цей гол виводить Динамо вперед. І це, що найцікавіше, це перший гол Шапаренка за основу Динамо в офіційних матчах. Ну і далі у нас просто про дику історію, яка пов'язана зі збірною України U17, яка пролетіла повз Євро-2018. Розповідаю дуже стисло, як все сталося. 27 березня закінчився відбір до Євро-2018. Збірна України відстояла нічию з чехами, яка дозволила їм пробитися на цей турнір. Але, як з'ясувалося, 24 березня збірна України грала проти сербів, виграла 2-1. І в цьому матчі зіграло два гравця, які мали пропускати цей матч через дискваліфікації. Це Роман Бодня і Микола Ярош. І ось УЄФА помітила, зрозуміло, цей факт, провела розслідування і вліпила нашим дискваліфікацію, технічну поразку 0-3, і все. Наша команда просто пролетіла повз Євро. Так, і що федерації на це сказали? А федерації, зрозуміло, федерації одразу відреагували. Федерації спершу Маркевич, потім Павелко. Вони заявили, що винні будуть покарані, голови полетять. Угу. От зробили, значить, спеціальну там якусь комісію, яка розслідувала це все на чолі з Маркевичем. І звільнили 4, друзі, 4 представників Федерації футболу України.
голова департаменту розвитку Федерації футболу України, заступник начальника аналітичного відділу, працівник департаменту національних збірних команд і помічник головного тренера збірної України Ю-17. Так і наскільки це рішення взагалі адекватне? Ці люди, вони дійсно винні, не винні? Як це? Ну, рішення взагалі неадекватне. І взагалі в мене є інформація, от з кількох джерел. Мені кілька інсайдів підтвердили, що виявляється, в Федерації футболу, саме в цій збірній Ю-17, немає людини, яка би прямо відповідала і мала би пункт серед своїх обов'язків. Так, серед своїх обов'язків пункт стежити за дисциплінарними покараннями. Тобто, це що? Це яка економія, яка вирішили зекономити. Так реально таке враження, що ну, в Федерації вирішили зекономити. Тому що найцікавіше, та, що в Ю-19 ця людина є, такий менеджер, ага. В Ю-21 такий менеджер є, а в Ю-17 такого немає. Тобто або вирішили зекономити, або от якесь дійсно позичили це в сусідів наших. Авось, так. Авось проканає. Чуваки, не проканало. Добре, а оці люди, яких звільнили, вони точно не відповідали за це? Ну, за що вони, чим вони там взагалі займалися? Дивися, троє з них ну, абсолютно практично не причетні до цього. Тому що, беремо, от, наприклад, Чорної Іванов. Це людина, яка є, його посада називається «контактна персона між УЄФА і юнацькими, дійсно, та молодіжними збірними. Він курує Ю-21, Ю-19 і Ю-17. Але найцікавіше те, що тоді, коли грала Ю-17, Чорної Іванов був з молодіжною збірною в Англії на матчі. Угу. Тобто, як він міг там стежити за дисциплінарною ситуацією? Інші, Трутнєв, він відповідає за відеоаналітику і за підрахунок ТТД. Жесть. А Кудь... Він просто відповідає за екіпірування збірної, за форму. Людина просто більше контактує з пральними машинками, ніж жовтими картками. Єдиний, кого можна звинуватити, і то не прямо, це Мурадян. Тому що за логікою, якщо немає людини, яка прямо відповідає за ці дисциплінарні покарання, то так, за це відповідальний асистент головного тренера. Це логічно. Так, чекай, так і головний тренер теж, напевно. Звичайно. Тому що, якщо ти знаєш, що в тебе немає людини, яка рахує карточки. Так, ти формуєш склад на наступну гру. І ти маєш задатись питанням. Чуваки, а що в нас з жовтими карточками? Так, кого Бородян, я можу випустити? Там, Чорний Іванов чи Шехов. Чуваки, скажіть мені, що... А так виходить, ну, мені ніхто не сказав. О, я взяв, написав ну, ладно, склад, то хто ляже так. Мені, так. Це ми говоримо зараз про Кузнєцова, який ніде не фігурує. Звичайно, навіщо. А куди дивилися Маркевич, куди дивився Протасов? У нас же цілий департамент збірних, який очолюють ці шановані люди. Чому ну, до них? Це вони, напевно, ж приймали рішення, що Ю-17 не потрібна людина, яка буде слідкувати за карточкою. А дивися, хто, вони не хто вони... прийняв це рішення? Ось, оце цікаво. Це зараз, я так розумію, комісія не розглядає. Ні, комісії легше знайти стрілочників. Стрілочники, все, просто знайшли ліваків, причому чотирьох. Чотирьох, да, одразу. Вдумайся, чотирьох. Як чотири людини за карточкою відповідали. Та, причому одна людина дзвонить іншій, слухай, а ти перевір мене, а може ти, та людина каже, давай напишемо колективний емейл третій людині. Третя людина каже, стоп, давайте третейського суддю четвертого. І от вони в чотирьох, чотири мушкетери. Оплески. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цієї ситуації, чи вірите ви федерації і цьому списку покараних, тому що ну, є великі сумніви, що це правда. Та це просто дичина. І підписуйтесь обов'язково, звісно, ставте лайк, щоб бути з нами і на наступних випусках. Ну і третя наша тема – це Андрій Павелко, який завдяки тому, що він народний депутат, він має подавати електронні декларації. І ми можемо побачити, які в нього статки оцінити. Андрій Павелко зробив це в останній день. 31 березня. Класика. Останній день. І він прямо там за кілька годин до дедлайну здав цю декларацію. Звичайно. Чомусь більшість отак це робить. Не зовсім я розумію. Він хоче як президент тягнути до останнього. Не царське діло там спішити, так, поспішати дійсно. В таких речах. Так. Другий момент, який одразу кидається в очі, він вже другий рік не пише про членів своєї сім'ї. Хоча ми знаємо, що в нього є дружина і двоє дітей, але в декларації ніяких даних про їх статки і їх взагалі даних немає. Ходять же чутки, що Павелко вже скоро буде третій рік як розлучений. І підставою для цього є запис в Фейсбуці його вже колишньої дружини,
яка в 2015 році, так би мовити, зачекинилася і написала, що вона розлучена. Нічого собі. Не все ми знаємо про Андрія Васильовича. Окей, це його особисте життя, просто мене здивувало, тому що в декларації неправдива інформація – це кримінальна відповідальність. А Андрій Павелко – чесна людина. От це вже наступний пункт, тому що, як і в минулій декларації, ця показала нам загалом, що Андрій Васильович не має ні власної нерухомості, ні власного автомобіля, ні власного бізнесу, ні власних цінних паперів. Взагалі нічого майже в людини немає. Складається таке враження, що перед нами, в нас є та найбідніший президент Федерації футболу в світі. Минулого року він декларував хоча б готельний номер, що він орендує готельний так. номер і живе. Зараз в декларації навіть готельного номера нема. Тобто, дивись. Де живе Андрій Васильович офіційно бомж. Дивися, людина багато де він? Працює. На вокзалі, де він? Людині кажуть, відпочити б вам, Андрію Васильовичу. Ніколи мені. Ніколи мені відпочивати. Сідає в свій Лексус і їде. Так, а їздить Андрій Васильович на Лексусі, але не свому, а вже четвертий рік бідося орендує. Так, орендує. Скромний машину. Цей Лексус, господи, 600. Вже який пристарів трошки, так. Далі, з майна, як і минулого року, нічого не змінилося. Він задекларував 12 дорогих годинників, 3 пари запонок і 5 торгових марок. Зарплата Андрія Васильовича, найцікавіше, в Верховній Раді збільшилася на 60%. Немало так. Слухай, ну треба порадіти за людину, хоч когось добре в цій країні, зарплата збільшилася. Живе по-новому хоч хто. Так. Ну гасло от втілює в життя, ну прямо втілює. Йдемо далі. Заощадження Андрія Павелка в готівці. В нього стало менше цього року на 25 тисяч доларів і на 32 тисячі гривень. Але загалом все одно суми, ви бачите, шалені, як для готівки. Ну тепер все зрозуміло, чому Андрій Павелко в останній день подав декларацію. Тому що Андрій Павелко... І сидів і перераховував поки гроші. Це все перераховуєш. На матрасі, так? Збився. Там Костюченко подзвонив. Так, Андрія Шевченка, кума, покликав. Допомагайте. Кум, не виручай. Три години залишились, дедлайн. Потрібно дорахувати ті єврики. Окей, дивився, що в нього на банківських рахунках. От тут все дуже смішно, майже нічого не змінилося. Ну, дійсно, що там змінюватись? Пару тисяч доларів на рахунках банківських. Людина. Загалом в нього виходить майже 1,2 мільйона доларів, якщо так в долари перевести і всі скласти. Ну, але 99,7% своїх заощаджень Андрій Павелко тримає в готівці. Яка така чудова реклама для нашої економіки, для наших банків, так? Почекай, а раптом ситуація нестабільна в країні, і Андрію Павелку, так би мовити, треба емігрувати. За кілька годин. Буквально, швидко, раз, він два кейса. В руки, в кожен кейс влазить по 600 тисяч доларів. Матрас, ти хотів сказати. Матрас, так, він скручує, просто матрас скручує на плечі. І в аеропорт. І все. Друзі, як ми і обіцяли, ми вибрали кращий коментарі з попереднього випуску. Ось Владислав Кавелін пропонує вирішувати питання натуралізації і запрошення гравців з чемпіонату Росії в нашу збірну, про яке ми так багато говорили. Він пропонує в такий варіант створити голосування на сайті федерації і вирішувати це за допомогою голосування, тому що раз збірна для вболівальників, і раз це такі не ігрові, а морально-етичні питання, то от можна таким чином вирішити. Мені, в принципі, цей варіант подобається, принаймні, як для обговорення, це так, точно варіант непоганий цікавий. Варіант. Варіант цікавий. Павло Черніцов підтримав мою позицію по гравцях, які грають в російському чемпіонаті. Mm-hmm. Його пропозиція дуже проста. Він каже, а давайте запитаємо в наших військових, як їм вболівати за таких гравців. Серйозний аргумент, так, теж важко апелювати. Ну і Сергій Гулько запитує нас, наші думки, чому українські клуби не створюють систему роботи, коли можна буде продавати гравців і за ці гроші виживати і не мати ніяких фінансових проблем, там платити справну зарплату і розвиватися.
Дуже хороше питання. Це справді навіть не те, що хороше, це найголовніше питання українського футболу, тому що це єдиний шлях розвитку для нас. Чому так не відбувається? Особисто моя думка, тому що власники наших клубів ставляться до футболу як до розваги. Вони не хочуть тут робити бізнес, якісь серйозні процеси. Вони готові витрачати, а не заробляти на це. І навіть якби в них така виникла потреба, як зараз декотрих виникає, так, десь взяти гроші, або бажання просто з'явилося побудувати нормальну модель, вони просто не вміють цього робити. Та тому що ці власники, вони ніколи нічого успішного в своєму житті не будували. Все, всі їхні статки – це рейдерство, віджими, приватизація, давно, мутки. В 90-х так, ще. Мутки в 90-х, а тепер вони серйозні, поважні бізнесмени. Тільки нічого будувати вони не вміють. Друзі, було ще дуже багато коментарів прикольних, але часу вже нема, всі обговорюєте. Я намагаюсь там по можливості відповідати вам, тому пишіть, будемо спілкуватися. І пам'ятайте, ми дуже стараємося заради ваших лайків, заради ваших підписок, заради ваших дзвіночків, щоб не пропустили нашу наступну програму. Побачимось!